Положення стрільби з коліна прийміть. Кібор та кавалер ордена «За мужність» 3-го ступеня В'ячеслав Зайцев на полігоні під селищем Гвардійське відпрацьовує вогневу підготовку. У цивільному житті В'ячеслав – гідроархеолог, депутат Запорізької міської ради. На війну потрапив з першою хвилею мобілізації, має 2 поранення. Зараз в оперативному резерві 25-ї бригади. Минулий раз відселявся на відмінно. Ну, нічні, що правда, на добре. Якщо ти вмієш їздити на велосипеді, тому треба постійно тренуватися. Так само, як іноземна мова, так само, як спорт, так само і військові ці звички треба постійно згадувати. Заняття з вогневої підготовки у резервістів проходять у 3 етапи. Треба зарядити зброю, зайняти правильну позицію, тобто підготуватися до бою, і вже потім стріляти. Збори десантного резерву проводять раз на рік. Молодший сержант Олександр Малафеєв намагається не пропускати жодного. Дивіться, це вже якийсь шок. От війни йде, у нас все дуже-дуже помінялося. Бригада дуже і дуже розвивається, так що є смисл приїжджати. Ми тільки задоволені. Навіть не ждемо, ми вже зарані знаємо. Проводяться вправи навчальних стрільб, на яку дається 11 набоїв. Вони повинні уразити грудну мішень номер 4 з колами і ростову мішень. Деякі незначні помилки є, але, чесно кажучи, військовослужбовці багато чого пам'ятають, не забули. Окрім вогневої, десант тренує також тактичну, інженерну та військово-медичну підготовку. Зараз на даній точці у нас проходить тренування з бойовою машиною піхоти. Спорядження бойовими припасами 30-мм, а також спорядження ПКТ. На тих машинах, що стоять на полігоні, у нас проходять практичні стрільби. Перший, другий, третій, до бою. Цього року, 21 листопада, втретє відзначатимуть День десантно-штурмових військ, що припадає на день архістратига Михаїла.